Спалене квітуче європейське місто. У Дніпрі відкрилася виставка про жахи війни «Укриття Маріуполь». Це історія про колись щасливе місто Марії, а ще про блокаду та подвиги захисників. У пошуках укриття пройшли залами виставки і наші журналісти. Проєкт «Укриття» – це цикл виставок про міста України, які зіткнулися із жахіттями російської агресії. Відкриває проєкт «Маріуполь» – місто з найтрагічнішою історією. Дуже пронизлива, дуже яскрава виставка, яка допоможе всім містянам та гостям Дніпра ще раз відчути той жах, який відчули на собі мешканці Маріуполя, починаючи з 24 лютого. На виставці 4 локації. Вони символізують пошук емоційної безпеки та прихистку. Перетворення Маріуполя з безпечного міста на мережу бомбосховищ. Дуже символічно, тому що те, що сама виставка, вона і розташована, і всі основні локації у нашому музейному укритті. Це офіційно зареєстроване укриття у реєстрі тимчасових укриттів нашого міста. Перша зала – стоп-кадр із життя мирного Маріуполя. Визначні місця, морське узбережжя та промисловість, що розвивається. Все це знищила війна. Все це тільки у спогадах. Локація присвячена мирному місту Маріуполь до 24 лютого. Тут зібрані фотографії знакових об'єктів для маріупольців. Це і будівлі, і об'єкти площі, і скульптури. Все, що символічно для них і також впізнавано для гостей Маріуполя. Друга локація – Маріуполь у вогні. Залишилось недоторканим тільки море, кажуть маріупольці. Світлини закарбували, як орки руйнують місто, а нагадування про мир – дитячі іграшки. Ми передали дуже багато експонатів, які привезли нам хлопці з фронту. Ми передавали і залишки від гармат, які використовували, з які працювали по Маріуполю, і залишки воєнної форми росіян, і сухпайки росіян, які після них залишилися. От багато експонатів і осколки, які летіли по нашим домам. Третя локація виставки символізує втрачений дім. Кожен може доповнити інсталяцію ключами від втраченої домівки. Четверта зала присвячена подвигу сталевих захисників. Зараз ми знаємо, що в місті Маріуполі окупаційна влада не випускає наших маріупольців, які хочуть виїхати на територію України. По нашим деяким даним, зараз там залишається близько 100 тисяч населення, які не можуть просто-напросто виїхати на підконтрольну територію України. Але ми знаємо, що в них є таке бажання, але немає такої, на жаль, можливості. Вхід на укриття Маріуполь вільний, проте можна задонатити Фонду оборони країни. Зібрані кошти підуть на закупівлю зігрівайок для наших захисників. Ми встановили на території цього музею свою скриньку від фонду та закликаємо всіх мешканців, не тільки міста Дніпра, і всі, хто зараз перебуває в нашому місті, долучитися до збору коштів для того, щоб допомогти нашим військовим та відповідно наближення перемоги. Виставка експонуватиметься місяць. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».